ще щось. І не кажи. Наче веслом по голові. Наче головою об стінку. Нічого не пояснила. Сказала і пішла. А що сказала? Думайте. Артем, де ти був і чим ти слухав? В класі був чи десь виходив? Ми самі нічого не зрозуміли, а тепер маємо ще й тобі пояснювати. Та не треба мені нічого пояснювати. Ах так, тобто на тебе можна не розраховувати? Єдиний хлопець у класі, все маємо ми робити, дівчата. Та що робити, ви можете по-нормальному сказати? Думаю. Саме це і сказала нам вчителька. Це зрозуміло, а про що думати? А про це вона не сказала. Як ви думаєте, у нього щось вийде чи як завжди? Я думаю, що йому краще зараз не заважати, от і все. Це точно, напали на нього. Єдиний хлопець у класі, а все маємо робити ми. А що я сказала, як є? Він що, не єдиний? Так отож. Ану тихіше, збивайте Тьомочку з думки. Тьомочку, ви це теж чули? Мені це вже починає подобатися. Та ні. Розумієте, мені здається, що до нього прийшло натхнення. Головне, щоб воно не пішло від нього раніше, ніж треба. Яке там здогадався, якщо він навіть не чув, а у нас перепитував? Ну, перепитав і зрозумів. А інакше, щоб він так ото впевнено калякав? Не калякав, а старанно виводив на аркуші паперу. Сьомочка! А дехто що, мама? Артем, спокойся, що трапилось? Мені здалося, я почув Тьомочка, а так мене мама кличе. Перелякався і її в школу викликали, чи що? Працюй, Артемочко, не хвилюйся. О, і так моя мама теж говорить. Артем, що це таке? Ану працюй негайно. А так говорить мій батько, коли сердитий. Я працюю. Ну, ти ризиковано, ми геть злякались, не те, що Артем. А головне, як поділо, ти бакінь пришвидшився. Сонечко! Я на нього так накинулася, він оник до нас старається, а ви? Нам капець. Нічого не вигадали, а вона тебе запитає. Може, вона на Артемі відірветься, а нас залишимо закуску? А чому відразу на Артемі? Ми усі винні, усім дали завдання. Ні-ні, зараз все вирішиться. Або добре, або... Або наших батьків завтра викличуть до школи. А як же викличуть? А як же завтра? А що? Сьогодні, дівчата, виключить вже сьогодні. Ну що, придумали? Так, ми придумали. Ось. Ну що ж, мені подобається. Разом придумували. Щоб знати, про що йде мова. А що ми там разом придумали? Головне, що про це знає Артем. Він нам потім все розповість. Адже, дівчата, ми це зробили. Так, ми це зробили. А що ми зробили? Ну як що? Графік чергувань. Я ж просила придумати такий, щоб усім було зручно. Особисто мені зручно.